Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Протягом прямого ефіру на ваших екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції телеканалу, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У ніч з вівторка на середу, 30 січня, у квартирі 9-поверхового житлового будинку номер 195 по проспекту Центральному у Миколаєві сталася пожежа. На телефон екстреного виклику 101 зателефонували сусіди, які почули запах диму, що йде з квартири. Усередині квартири була сильно задимлена, а в коридорі біля дверей без ознак життя лежав господар оселі. Пожежні негайно витягли людину із задимленої квартири, проте всі спроби реанімувати потерпілого виявились безуспішними. Лікар швидкої допомоги констатував смерть. Як виявилось, горів диван. Вчора ввечері миколаївці пройшли ходою в пам'ять про студентів, які загинули під Крутами. Збираємось, ну, вже в п'ятий раз саме смолоскіп на форматі. До того були просто звичайні марші. В 15-му році ми вирішили, що треба це якось, ну, зробити більш правильно, і вибрали смолоскіпний формат, хоч він, ну, трошки важчий, але краще реально. Артем Фурман у подібному заході участь бере втретє. Ви знаєте, вони робили те ж саме, можна сказати, що роблять наші хлопці там зараз на війні. Вони стримують цю наволоч. Сьогодні на площі зібрались представники різних громадських організацій – «Сокіл», «Свобода», «Правий сектор» та інші. О 19-й вирушають з площі Соборної до пам'ятника Небесній Сотні. Подібні акції організатори проводять п'ятий рік поспіль. Вшановують пам'ять студентів, загиблих під Крутами. Подібна акція до Миколаївської відбулась по всій Україні. Колона рушила вулицею Соборною. Учасники акції пройшли проспектом Центральним. Ходу закінчили біля пам'ятника Небесній Сотні. Не вмирають! Слава Україні! Слава! Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А більше новин дивіться вже о 8:00. Зараз передаю слово у студію «Нового дня», де на вас чекають мої колеги Світлана Вовк та Денис Бобков.